Всім привіт! Сьогодні у нас огляд чудової монетки «Маяки України». Україна розташована на перетині торгових шляхів Східної Європи і Середземноморського басейну та має понад 2,5 тисячі кілометрів морського узбережжя. І налічує десятки маяків, кожен з яких має власне ім'я і власну історію та форму. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України і напис «Україна» та рік карбування 2021. У центрі на тлі хвиль фрагмент карти України, на береговій лінії якої крапками позначені маяки, і номінал 5 гривень внизу. На реверсі монети в центрі розміщено розу вітрів, навколо якої на тлі хвиль зображені маяки та їх назви. Станіслав Аджигольський маяк, який знаходиться в Херсонській області в Дніпровському лимані. Маяк Зміїний, який знаходиться на острові Зміїний поблизу Одеської області. Євпаторійський маяк, який знаходиться в Каламіцькій затоці в Криму. Меганомський маяк знаходиться в південній частині мису Меганом в Криму. Іллінський маяк на мисі Святого Іллі на південному узбережжі Криму. Маяк Берючий на Берючому острові в Херсонській області в Азовському морі. Угорі чайки та напис «Маяки України». Вийшла вона 22 липня 2021 року, тираж монети був 35 тисяч штук. Ось така цікава монетка вийшла. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.